Впродовж 10 років Наталія Матвієва вивчає традиції української вишиванки. Розпочалось все з захоплення вишивати хрестиком. Я довгий час вишивала картини хрестиком. А коли в мене народився син, мені захотілося вишити йому сорочку. І перша сорочка була вишита хрестиком також для сина. І вже потім для мене відкрився цей великий світ вишивки традиційними техніками. Українська вишивка налічує понад 250 технік вишивки. Одна із тих вишиванок, які особливо цікаво було вивчати, за словами майстрині, належала прадіду її чоловіка. Можемо бачити тут маніжка вишита, вишивка хрестиком досить така проста. І ці сорочки дуже часто плутають з косоворотками, але насправді от в косоворотці тут ось тут був би вишитий орнамент. В нас він більш посередині. Ну, ми тут бачимо, що він не чітко посередині, але все ж таки він не збоку. До речі, ось вона отака широченна, але коли я її на себе вдягла, в мене шия пішлася. Такі були маленькі люди, але отака, отака широченна сорочка по плечах. Це ширина полотна. Ось така була. Перекидку. А ось тут розширювали от за рахунок бочків, давали ширину сорочці. Бо ну, так же ж зовсім мало, а так от розширили. І от дуже-дуже простий крій, все з прямокутничків. Ну, тобто це може пошити людина без навичків крою та шиття. За 10 років роботи жінка вишила близько 60 сорочок. На створення однієї йде від місяця до трьох, в залежності від складності. Спочатку вишивається от на цільному шматку полотна, він не розрізаний, це ось такий великий шматок полотна. Я розмічаю, де в мене буде вишивка, і починаю вишивати. Потім вже, коли все вишито, потім можна попрати сорочку, попрасувати, і тоді вже розрізати на деталі і зшивати. Шивається теж все вручну. Зазвичай майстриня працює одразу в декількох техніках. Одна з сорочок, над якими Наталія зараз працює, поєднує одразу 5. Переважно це техніки інших регіонів, бо вишиванки саме Запорізької області майже не досліджені. Єдина от сорочка, яку я бачила, це проєкт «Спадок». Там є сорочка Запоріжжя, до речі, дуже хотілося б її відшити. Але поки що немає доступу до музею, де вона зберігається. На сайті музею Оріяна є сорочка з Бердянського району. І колись нам показували сорочки в нашому художньому музеї. Там сорочки з фондів музею. І там теж була сорочка Запорізької області. Популярне на сьогодні твердження про зашифровані у вишиванку слова чи фрази майстриня спростовує. Натомість прихований символізм та інші традиції не виключає. Немає ніякого наукового дослідження і підтвердження того, що символи у вишивці щось означають, що вони там означають щось конкретне, да? Щось там решіточка там те, ромбик се. Кожна вишивальниця вкладає щось своє під час того, як вишиває. Це не обов'язково там якийсь символ і він там щось означає. Я так думаю, що це енергетика, з якої людина, думки, з якої вона вишиває, що вона туди вкладає. Так, орнаменти для молодих дівчат, для старших жінок, таке могло бути, от на прикладі вирізування. Вирізування – це коли прорізуються такі дірочки і от тканина як просвічується. Для молодих дівчат це було нормально носили, а старші жінки вважалося недоречним світити тілом. Тому там було сліпе вирізування, тобто воно не просвічувало. Рукав, да, і гілки отак догори. Теж це для молодих дівчат, а коли гілки там вже опускаються, це вже для жінок старшого віку. Ну, але знову таки, це залежить від регіону. І є такі сорочки, де з гілками такими опущеними, але це весільна сорочка. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в Наталії Матвієвої виникла ідея створити вишиванку для одного з оборонців Маріуполя. У соцмережах вона вже давно була підписана на його дружину. Він одразу опинився в Маріуполі з часом на Азовсталі. І вона про нього писала, і так історія їх кохання, як вона його чекає, що вона про нього розповідає, настільки от мене зачепила, що мені саме йому захотілося вишити сорочку. В цій сорочці листя дуба вишиті,
Листя дуба – це як символ сили, міцності, міцності духу. На погрудді з вишивкою вже все, а буде ще манжети та комір вишитий. Ну, але, можливо, тут ще будуть такі маленькі дірочки-зірочки. Я якраз думаю, щоб дружина вишила ось ці зірочки білим виколюванням. І, я думаю, так вона свою енергетику теж сюди вкладе. Наразі військовий перебуває у російському полоні, але майстриня вірить, він якнайшвидше повернеться додому і приміряє нове вбрання.